будете діяти, щоб вас не зробили або не зробили таке сприйняття, щоб ви придаток до опозиції під час переговорів? Тобто, яким чином ви себе виявите, ну, такий один потужний суб'єкт? У нас, власне, передбачено нашими вимогами, ми говоримо про те, що у нас буде рівне представництво на переговорах між влада, опозиція і громадянське суспільство. І знову ж таки, у нас будуть чіткі вимоги, як до влади, так і до опозиції. Бо у нас до опозиції, повірте, питань не менше. Якщо, наприклад, питання дуже важливе, от нам, ми задаємо питання, якщо ми говоримо про переформатування системи,